По-перше, ключове питання, яке повинно розглядатися в Конституції, це баланс і відповідальність всіх гілок влади. Коли мова йде про баланс, то це означає не тільки права, але й відповідальність. Трьох гілок влади і ключового інституту, ким є президент країни. Друге – це незалежна судова система. Тому що це є основою для правової держави. Третє – це децентралізація. Або надання додаткових прав, повноважень і так само відповідальності територіальним громадам. І зразок Польщі, яка стала однією з ключових країн Європейського Союзу, в тому числі завдяки не тільки економічним реформам, які проводились в Польщі на кшталт тих, які проводяться сьогодні в Україні, але й широкій політичній реформі по зміні Конституції, системи державної влади і управління.